Геннадий Дронов объявил голодовку. Напомню, это второй подозреваемый в деле о смертельном ДТП в Харькове, в котором погибли 6 человек. Так он отреагировал на отказ суда выпустить его из СИЗО под домашний арест. Адвокат Дронова уверял, это позволило бы его подзащитному закончить лечение. Сам обвиняемый даже расплакался и пожаловался на плохое самочувствие, но суд оставил Дронова в СИЗО до 19 декабря. Поведінка на стадії досудового розгляду цієї справи говорить про те, що у підозрюваного є бажання уникнути слідства. Зокрема, це і медичні дані, які були надані у районному суді, це судово-медична експертиза, яка підтверджує, що підозрюваному не потрібне стаціонарне лікування. Людина може переховуватися від слідства, людина може нашкодити слідству.